Раніше добротний, а тепер почорнілий від вогню та диму будинок по вулиці Пушкіна видно ще здалеку. Тут проживало шестеро людей – 78-річна господиня, її син з невісткою та онука з двома маленькими дітьми. Родина і досі з острахом згадує той вечір. Вони вже приготувались до сну, аж раптом бабуся забила на сполох. Я смотрю, ну стріляють, а це шифер стріляв. Думаю, мабуть, вже до нас дійшли стріляти. От. Потім я, якийсь дим пішов білий такий туди. Я тоді виходжу, а в той кімнаті, де там внучка лежала, справнучка, я кричу: «Пожар, горім!» Вона схватилась і побіжала до мами в спальню стучить у двері. Рятувальники уже озвучили господарям причину – коротке замикання проводки в автомобілі. Загоряння почалося з гаража, а саме з машини, яка там знаходилась. Вогонь спочатку охопив Ланос, а потім швидко перекинувся на дах будинку. Не дивлячись на всі зусилля, вогонь наробив чимало біди. У будинку повністю вигорів дах, в більшості кімнат провалилась стеля, обгоріли стіни, знищено меблі та речі. Збитки оцінено в майже 400 тисяч гривень. У господарів на очі навертаються сльози, коли про це розповідають, адже розбудовували хатину усі останні 10 років. Згоріла машина, все електрооборудовання, яке знаходилось в гаражі, всі сварочні, всі інструмент. Вся моя мастерська з матеріалами згоріла. Ми займалися перетяжкою мебелі. Іспорчен холодильник, іспорчена морозилка. Котел газовий вийшов із строя. Тяжело і больно, тому що 20 років моєї життя пішло все в пожар. Жити фактично ніде, отож сім'я тимчасово перебуває у родичів-сусідів. Стареньку господарку будинку в ту ж страшну ніч забрала сусідка, родині якій сама раніше допомагала. Вона дзвонить: «Надя, на вулиці Пушкіна горить дом». Я говорю: «Це мій дом горить. А де ти? Я на лавочці сижу, говорю, на снігу там». Потім вона говорить: «Іди ко мені». Я говорю: «Як же я дійду ночі? Вчасно, по першої ночі, як же я дійду?» Ну, тут мужчина мене провів, вона мене прийняла, і от я тепер сижу там. Син з невісткою, які працюють на шахті, залишились у єдиній вцілілій кімнаті обгорілого будинку. А онука Надія разом з двома дітками, п'ятирічним синочком і донечкою, що народилась усього 3 тижні тому, зараз мешкає у рідної тітки. У нас багато та сама, звісно, одежда згоріла. Дітська і моя літня одежда згоріла. Продукти згоріли теж. У нас і картошка в гаражі була, вся згоріла. Ну і в холодильнику те, що було, теж пострадало. Окрім продуктів харчування та речей, родині потрібні також будівельні матеріали та люди, які допоможуть відбудувати житло. Адже самим швидко впоратися навряд чи вдасться. Нам потрібен ліс, брус потрібен. Длинний брус. На шахті 4-метровий тільки, а нам треба 6-метровий. 6-5-метровий. І доска. Доска і шифер. Одним із перших прийшли на допомогу представники Мирноградського Червоного Хреста. Розмістили інформацію про них в соціальних мережах і зібрали та передали певну допомогу. Але погорільцям ще багато чого потрібно. Нужна от дійсно допомога волонтерів мужчин для того, щоб можна було це все розгрісти і як-то накрити дом. Я думаю, для малышки ще нужна ванночка, то, що ми ще не взяли, не знайшли ще поки ванночку. Ну, може бути, ще якісь речі для мамочки. Люди, у яких є можливість і бажання допомогти цій родині, можуть зробити це безпосередньо, навідавшись до їх оселі за адресою Мирноград, вулиця Пушкіна, 76. Або ж передавши допомогу в офіс Червоного Хреста, котрий знаходиться на подвір'ї міської лікарні поруч зі швидкою допомогою.